Доброго дня! Що побачили та про що дізналися журналісти телевізійних новин Миколаївщини, розкажемо у черговому випуску. Програму веде Тетяна Філіпова. 6 червня вчора, близько 9 вечора, на ринку Юліана, що на вулиці 3 Слобідська, стріляли. Між місцевим мешканцем та кількома невідомими стався словесний конфлікт, який закінчився пострілами з травматичної зброї. Свідок події Володимир Лисюк розповідає, що він повернувся додому, як почув постріли. Десь 6 пострілів було підряд, вискочив на балкон. Що встиг побачити, це кілька машин, які дуже швидко від'їжджали від нашого будинку. І десь близько 7-8 осіб, які розбігалися теж в різні сторони, кидалися до цих машин. І на них утікали звідси з місця події. Коли вийшли вже подивитися, що сталося, то на місці вдалося з'ясувати те, що напала ця група осіб, напала на одну людину, на одного чоловіка, віку не знаю, жорстоко побили і поранили зі зброї. Наразі його забрала швидка. Побили та поранили 39-річного чоловіка всередині ринку. В результаті словесного конфлікту розпочалась бійка, і в результаті якої один із учасників конфлікту застосував зброю попередньо травматичної дії. 39-річного потерпілого із непроникаючими пораненнями та тілесними ушкодженнями доставлено до медичного закладу. Правоохоронці встановили 3 осіб, причетних до скоєння цього правопорушення, доставили їх до відділу поліції. Речниця поліції Олена Бережна говорить, і троє затриманих, і поранених відмовляються давати свідчення. Зараз чоловік знаходиться у лікарні швидкої медичної допомоги. Після короткої передопераційної підготовки була проведена первинна хірургічна обробка ран – поверхневих, сліпих, непроникаючих ран від травмуючої дії снарядів, кількості 5 штук. Кілька куль гумових випали самостійно з цих ран, всі інші витягнули в ході операційного втручання, котре називають первинною хірургічною обробкою. У зв'язку з тим, що рани були непроникаючі, все це було проведено під місцевим знеболюючим. Чоловік був у свідомості і на даний момент теж у свідомості. Вже зранку чоловік поскаржився на біль у голеностопі. Після проведення дообстеження був діагностований перелом кісточки голеностопного суглобу, і хворий на даний момент знаходиться на скелетному витягуванні у відділенні хірургії. Незважаючи на те, що поранений чоловік не бажає писати заяву щодо нападу, поліція відкрила кримінальне провадження за фактом скоєння злочину. Частина перша статті 122 «Умисне ушкодження середньої важкості» передбачає покарання до 3 років, якщо провина затриманих буде доведена. Марія Савицька, Олександр Пан, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. Схорон боєприпасів житель Миколаєва влаштував на власному подвір'ї. А потім сам підійшов до поліцейських та сказав, що в кишені у нього боєприпас. На вулиці Рюміна до екіпажу патрульної поліції підійшов громадянин та повідомив, що знайшов артилерійський снаряд 23-го калібру та приніс його у кишені. Попросив терміново доправити його до відділку. До заводського відділу поліції надійшов сигнал від патрульного наряду про те, що до них звернувся громадянин та повідомив, що знайшов боєприпас. З метою перевірки зазначеної інформації на місце події було викликано працівників вибухотехнічної служби та направлено слідчо-оперативну групу. Громадянин пояснив, боєприпас знайшов у вентиляційному отворі свого приватного будинку по вулиці Чкалова та вирішив віднести його до поліції. Поліція з'ясувала, що чоловік зберігав вдома більше 500 патронів різного калібру, 8 гранат та інше військове озброєння. За результатами огляду, в приміщенні, яким користується громадянин, було виявлено боєприпаси, гранати РГД-5 в кількості 8 штук, а також патрони калібру 5,45 та 7,62. За зазначеним фактом відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вилучене майно направлено на проведення відповідних експертиз, після чого буде надана юридична оцінка діям зазначеного громадянина. Арсенал зброї житель зібрав на випадок бойових дій. Громадянину погрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Тетяна Філіпова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні в ході засідання сесії міськради Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич повідомив, що відпрацьовується його доручення з установки відеокамер в усіх школах міста. Це коштуватиме десятки мільйонів гривень. Зараз визначаємо, чи буде це централізована система або локальна, зазначив Сінкевич. Вивчаємо кращі практики, як це робиться в інших містах і країнах. Також вивчаємо персональний доступ в школи з розпізнаванням осіб. Продовжуємо випуск. В Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна відкрилася виставка робіт, які виконані з каменю. Розкрий таємницю каміння. Це колажі одеситки Марії Комарової. Вага деяких робіт одеської народної майстрині Марії Комарової сягає 40 кілограмів. В експозиції, яка представлена в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна, робіт такої ваги немає, менше, щоб зручно було перевозити. Картин 30, і працювала над ними пані Марія 1,5 роки. Художниці було 53 роки, коли вона почала працювати з камінцями. В Одесі на березі моря їх достатньо для творчості. От я прихожу на море, вони мене ждуть на определенний. От я приходжу до моря, а вони мене чекають. Вони мене чекають для певного сюжету. Це не просто збирання якихось камінців і вигадок. От у мене є сюжет. Я прийшла до моря, в певному місці вони мене чекають, я їх збираю, і так виходять картини. Пані Марія розписує акрилом і окремі камінчики. Їх вона дарує всім охочим. З 2012 року майже 6 тисяч. Однажды, 2 роки назад, я услышала таку історію. Одного разу, 2 роки тому, я почула наступну історію від жінки, якій я подарувала камінець. Ось я подарувала їй камінчика. За 2 роки вона мене зустріла і говорить, що мій камінець врятував її, коли вона їхала з палаючого Донецька. Відкриття виставки співпало з днем народження музею імені Василя Верещагіна. Заклад відкрився 104 роки тому. От такої виставки точно не було в музеї за 104 роки. Це перша така виставка, коли чоловік... Ось такої виставки точно не було в музеї за 104 роки. Це перша така виставка, коли людина, яка взяла в руки фарби, матеріал художній – це камінь, мушлі, які вона знаходить на березі моря. І все це складає в дуже цікаві колажі, по-своєму навіть містичні. Колажі дуже цікаві, по-своєму містичні. Процес створення подібних робіт може тривати від тижня до місяця. Майстриня спочатку вигадує історію, а потім підбирає до неї матеріали. Это был просто шок, удивление, потому что с камнями... Це був просто шок, здивування, тому що з камінням я не знаю, окрім того, що ми бачимо в журналах, що каміння може рухатись, рости, а щоб з камінням так працювати, такі красиві речі створювати, це просто... Я просто вражена. Враження дійсно несподіване, бо дійсно проглядається в кожному камінці, в кожній композиції дійсно сутність. Бо автор намагалася, вона бачить живих істот у камінні. І дійсно, коли ти дивишся на те, як каміння заграло в тій картині, в тій композиції, яку передавав автор, то вражає. В Миколаєві роздивитися кам'яні колажі одеської майстрині народної творчості Марії Комарової можна буде протягом місяця. Марія Савицька, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому випуск новин завершено. Наступний огляд чекайте о 17-й годині. У студії працюватиме Вікторія Чернявська. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. На все добре!